2 червня росіяни нанесли 181 удар по території Сумщини. Загинув житель Хотінської громади. Чоловік вийшов працювати на власному городі, коли росіяни відкрили мінометний вогонь. В ніч на 4 червня Росія випустила по Україні 5 дронів шахет. Один з них був знищений силами ППО на Сумщині. Внаслідок обстрілів минулої доби в області пошкоджено 8 приватних будинків лінію електропередач, амбулаторію та церкву.